Пластилін уже давно перестав бути матеріалом, з якого ліплять лише скульптури. З пластиліну створюють навіть живописні пейзажі і 3D-версії відомих картин. І це просто міні-шедеври. Ось, наприклад, відома картина Репіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». А ось копія шедевру Леонардо да Вінчі. Ось пластилінова копія картини Пітера Рубенса, а також Мікеланджело, Джузеппе Арчімбольдо і ще низки митців. Тож, як створювати картини з пластиліну та що таке пластилінографіка, розкаже і покаже майстриня Світлана Кравчук. Вітаємо, пані Світлано, у нашій студії. Ми бачимо, принесли купу робіт дуже гарних. Це саме пластилінографіка, так? Так. Власне, які етапи створення цієї роботи? Давайте разом з вами спробуємо щось створити подібне. Хорошо, смотрите. Я вам предлагаю сделать вот такую маленькую картиночку. Давайте покажемо нашим глядачам, ось що ми будемо сьогодні робити. Так, подключайтесь, пожалуйста. Обов'язково, звичайно. Нам нужно сделать вот такие маленькие, тоненькие колбаски из пластилина чёрные. А, то есть мы будем разговаривать? Конечно, обязательно, да, да. Взагалі, с чего начинается? Самый с таких колбасок? Самый с колбасок. Дивіться, вот, например, вот эту картинку сделала моя дочка. Ей было на тот момент 7 лет. Вот, мы нашли красивую картинку из интернета, ей понравилась рыбка. То есть первое, что мы делаем, мы выкладываем контуры. Вот. Поэтому вот... Тому ковбаски мають бути тоненькие, тоненькие, я так розумію. Да. Так, да. Что до них такие, давай. Чи, дивіться, такі? Надо потоньше немножечко, постарайтесь, пожалуйста. Да. Так. Вот, я тоже буду помогать вам, чтобы мы успели. И после того, как мы выкладываем контур, мы заполняем... пластилином, я тоже покажу как, чтобы это было живописно, красиво. А что, кроме пластилина, мы используем под час этой работы? Какие еще фарбы, возможно, дополнительные? Никакие. Только пластилин, лише только пластилин. Ваши ручки, только ваше хорошее настроение и больше ничего. А то щодо таких, щодо картин, яке скло потрібно взагалі? Чи може бути абсолютно будь-яке? Смотрите, обычное стекло, либо у меня вот есть несколько работ, дети делали, я брала пластик, тонкий пластик. Пластик? Да, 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 чтобы немножко, ну, как бы обезопасить. А с какого віку дітки можуть робити такі роботи? Ну, приблизительно с лет 6-7, то есть, скажем, маленькие работы. Вот, надо потоньше сделать, постарайтесь, пожалуйста. Ще тоньше. У вас великолепно, да. Дивіться, шановні глядачі, у мене просто неймовірна ковбаска. Смотрите, следующий этап. Мы выкладываем контур вот нашего рисуночка. Добре, добре, добре. Продовжайте, пожалуйста. Взагалі, якими інструментами, окрім своїх рук, такої дощечки, можна користуватись і треба користуватись? Ми можемо використовувати ножичок для того, щоб підправити щось немножко, якщо там десь у нас контур там куди-то в сторону з'їхав. Вот. Пані Світлана, що треба зробити, аби пластилин був більш м'який? А тут так важко робити ці ковбаски. Понимаете, от тепла ваших ручек, он согревается и становится мягким. А, тобто гріти ручки спочатку. Да, гріти ручки, да, более енергично работать. До речі, пані Світлана, я дивлюсь, чи покриті чимось ці картини, бо мені здається, що чимось покриваються вони зверху. Смотрите, я вам покажу, вот эти работы, это сделано вот в такой технике, как мы сейчас с вами пробуем, на стекле выкладываем контур и заполняем пластилином. Вот эти две работы, они выполнены в технике пластилиновой живописи. То есть работы выполнены на картоне, вот, и после этого вставлены в рамку. То есть вот они такие, ну, немножко похожи на вот это 3D, как бы это не совсем 3D, но можно вот посмотреть. Давайте покажем нашим пані Світлано, а як взагалі робити вот такі красиві типу розводи такі? Вот сейчас мы быстренько доделаем наши красивые колбаски и доберемся до разводов. Продолжайте, пожалуйста. Сейчас дойдем до развода. Все это мы с вами втроем сделаем очень быстро. У нас все получится. А як обирати пластилин, щоб він був хороший, якісний? Є якась різниця? Чи будь-який можна придбати? Ну, будь-який... Это не надо, вот. Ну, хорошие пластилины, как бы те, которыми мы с детства пользовались, это вот. А чьи какие специальные, не знаю, пластилины? Вот обычный пластилин, вот это хороший обычный пластилин. То есть тем, которые детки мы покупаем, да. Вот, потому что то, что детки берут в руки, как бы, чтобы им было тоже приятно с этим работать.
Так. Загалом я бачу на ваших картинах просто різноманітні такі сюжети. Як обираєте теми для таких картин? Ну, то, что нравится, увидел картинку, она вдохновляет, хочется сделать нечто подобное, и выбираем и делаем. Трошки зламалась. Ничего страшного. Все добре. Не хвилюємось. Так, сейчас. А скільки часу от робити от таку картину, от, наприклад, цього півника? Ну, цього півника ми делали з дочкою, ну, у нас это заняло, ну так, чтобы с удовольствием, никуда не торопясь, может быть, дня 2-3. Ну, понятно, со всеми школами, делами, уроками. Вот, это мы нашли картинку в книжке, нам она понравилась очень. Вот, и, кстати, это одна из наших первых работ. Ничего себе, зломав. У меня есть черговая колбаса. Замечательно, так. Еще немножечко, мы уже от почти... Чтобы не возникало таких эксцессов, когда ломается пластилин, что треба, можливо, что треба, не треба, можливо, что-то вживати взагалі, что треба робити, чтобы не зіпсувати такий засіб, такий виріб, точніше? Не зовсім зрозуміло. Чи є якісь, можливо, ноу-хау, щоб не зламати таку картину під час того, як ви її робите? Ну, буде обережно, я так розумію. Може воду треба додавати, ні, чи ні? Ні, воду ні. Вода з пластиліном, вони взагалі не совмістимі. Тобто, как бы, ну, просто как бы, сноровка, практика і все, більше нічого. А якщо в кімнаті дуже тепло, така картина не розтане? Ну, ми її робили роки 4 назад. Со всеми нашими жаркими погодами летом, ну вот все в порядке. Ну, над плитою краще не вішати. Над плитою нет, на солнце тоже нет. Но... Загалом я бачу, у нас виходить така дуже приваблива картинка. Да. І як її оформити перед тим, як повісити на стіну? Я так розумію, можна пофарбувати трошки? У нас є рамочка, ага. Ми зараз все зробимо. Тобто в рамочку і на стінку. Обов'язково, так. Да. Загалом, якщо говорити про вашу майстерність, якими техніками ви ще володієте та захоплюєтесь? Ой. Я так розумію, розумієте просто так. Надто великий перелік, у 10 хвилин не вкладемося, так? Ну, я постараюсь быстро. Началось все с бисероплетения. Мы с детьми ходили на занятия. Как бы меня это тоже захватило, мне это тоже было интересно. Вот. И как бы сначала был бисер, а потом мне очень понравилось заниматься декупажем. Это сейчас тоже все продолжается, тоже все есть. Загалом, складність декупажу, наприклад, і пластиліну робіння, чи є якісь відмінності в складнощі? Ну, мені здається, з пластиліном все-таки проще, тому що тут как бы, ми використовуємо тільки один матеріал, тому що в декупажі все-таки там якісь технологічні моменти є. Діти великолепно справляються. От тут, те, що от перед вами, це всі дитячі роботи. Тобто тут діти робили від 7 років там, до 12. Тобто це все дитячі роботи. У нас залишилася всього хвилинка. Як ми можемо швиденько доробити цю роботу, щоб показати результат нашим глядачам? Смотрите, от зараз ми зробили контур, да? И сейчас мы можем попробовать сделать вот листик, как вы спрашивали, смешивать пластилин. То есть вот мы берем два оттенка. И работаем листочек. Мы вот смешали их, вот красивые разводы мы вот так вот поворачиваем. Ничего себе. Вот, и вот так вот выкладываем на пластилин. На стекло вот выкладываем. Тобто змішуємо пластилін. Змішуємо. І от смотрите, у нас листочок вийшов. Давайте так покажемо нашим глядачам, який вигляд має така наша. Ми обов'язково, ми обіцяємо вам, доробимо її, вона у нас буде висіти. Прекрасна, мені здається, картина, ми її обов'язково доробимо, знову ж таки обіцяємо. І можна змішати декілька кольорів, 3, 4, 5 на ваш вибір. Тож робіть такі поробки з вашими дітьми. Дякуємо вам, пані Світлана, дякую, що допомогли нам зробити таку картинку. Я ж нагадаю, як створювати картини з пластиліну та що таке пластилінографіка, з'ясовували з майстриною Світланою Кравчук.